вдячний нашим бучацьким волонтерам, нашим людям з Бучача, які підтримують нас, вірять в нас. Всіх вам земних благ. Я думаю, що ми будемо стояти за свою землю, бо ми віримо в наших людей. Христос воскрес! Слава Україні! Земляків з Бучача, з-під замочка, вітаю з великодніми святами. Вам щастя, здоров'я. Дякую за допомогу, яку ви весь час нам надаєте, за підтримку. І якщо б не ви, то було б нам дуже складно. Відчуваємо цю підтримку тут на сході. Христос воскрес, славімо Його! Дорогі земляки, дякую вам за ваші передачі. Веселих свят вам. Слава Україні і всього найкращого. Свого дружнього колективу 28-ї бригади 1-ї гаубиць самохідної артилерійської батареї. Хочемо привітати своїх земляків, взагалі всіх українців з цим світлим святом, святом Воскресіння Христового. Бажаємо їм віри в свої сили, здоров'я, наснаги, миру сім'ям їхнім і світлого неба над головою і мирного. Христос воскрес! І слава Україні! Героям слава! І дякуємо, хлопці, за підтримку, за те, що не забуваєте про нас. Нехай вам щастить! Не бійтесь, ми вас захистимо. Це не ватиме. Нам приємно. Приїхали наші друзі, от Рома, який недавно відслужив, звільнився, приїхав зі своїми друзями і з волонтерами, які нам допомагають на цій війні. Ми хочемо вам подякувати за допомогу, за підтримку, за цей дух український патріотичний, який ви даєте нам. Ми переможемо, тому що ми маємо славне минуле нашої історії. Маємо героїв, які загинули за нас, щоб ми не сплюндрували їхню честь з таких героїв, як Роман Шухевич. Шкода, що в нинішні дні в нас немає таких героїв, але я сподіваюся, що вони появляться і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! І в таких військових умовах, але далеко від дому. Духом ми сильні. Особливо подяку хочемо надати дітям, які виховуються в такому патріотичному дусі вже, які мають брати гарний приклад із своїх батьків, братів, дідусів, які теж воюють зараз на фронтових полях Східної України. Дякуємо вам, діти, за ці щирі листи, слова, які ви передаєте свої побажання. Ми будемо гідні, достойні вашої честі і надіємося, що коли ви виростете, ви будете сильними захисниками української держави. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Дякуємо вам всім! І вчителям дякуємо. Дякуємо за таке виховання, що ви виховуєте молоде покоління в патріотичному дусі. Схиляємо голови перед вами. Скоро буде перемога. І ми всі будемо разом. Слава Україні! Героям слава! Але осторожно, голова. Христос воскрес, дорогі жителі міста Бучача, навколишніх сіл. Вітаю вас з Великоднем. Бажаю, щоб ви все святкували і нічого, ніякого горя не знали. Щоб міни не свистали і кулі не стріляли.
Дякую вам за подарки, за Пасхи, що ви не досипляли, а пекли. І всього найкращого. Так, вітаю всіх українців і особливо жителів Бучача і району з святами великодніми. Бажаю вам мирного неба. І ми приложимо для цього великі зусилля. А ви бережіть себе. І ви себе бережіть. Слава Україні. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Шановні земляки, дуже вдячні вам за допомогу, яку ви нам надаєте. Користуючись нагодою, хочу привітати вас з наступаючими великодніми святами. Побажати всього-всього найкращого. От, адже для людини багато не треба. Сімейного затишку і мирного неба. Христос воскрес, воскресне і Україна! Слава Україні!